<тит> Розділ 18. ІєРАРХія домінування. Будь-яку достатньо просунуту Джей Кей Ролінг неможливо відрізнити від магії. Звучить як щось, що я б зробив, чи не так? <рес> Ранок П'ятниці. СНІДАНОК. ГАРРІ відкусив величезний шматок тоста спробував нагадати своєму мозкові, що швидке уминання їжі аж ніяк не наблизить його до підземель. У будь якому разі є ще ціла година для навчання між сніданком і початком зіль і настоянок. Але ж підземелля у Гогворці! Його уява вже змальовувала провалля, вузькі містки, канделябри зі смолоскипами і латки із кристого моху. Чи водяться там щури, а дракони? Гаррі Поттере пролунав ледь чутний голос позаду. Гаррі озирнувся через плече й побачив схвильованого Ерні Макмілана, одягнутого в охайну мантію з жовтою облямівкою. Невіл вважає, що мені варто попередити тебе, тихо мовив він, гадаю, він має рацію. Будь обережним на сьогоднішньому уроці настоянок. Старші гафалпавці розповіли, що професор Снейп може дуже паскутно ставитися до тих, хто йому не подобається. Тобто до більшості людей, що не є слизеринцями, якщо ти зухвало з ним розмовлятимеш, це може дуже погано скінчитися для тебе, судячи з того, що я чув. Просто не висовуйся і доклади всіх зусиль, щоб він тебе не помітив. Якийсь час Гаррі все це перетравлював, а потім здійняв брови. Він дуже хотів навчитися рухати лише однією бровою, як спок, проте це йому ніяк не вдавалося. Дякую. Можливо, ти врятував мене від страшної халепи. Ерні кивнув і вернувся до гафелпавського стола, а Гаррі до свого тоста, однак встиг відкусити лише кілька шматочків, як йому знову хтось завадив. Перепрошую. Обернувшись, він побачив старшого і дещо стривоженого рейвенкловця. кловця. Трохи пізніше Гаррі доїдав третій таріль бекону. Він узяв собі за правило добряче снідати вранці. Завжди можна було не налягати на обід, якщо не виникне потреба повертатися в часі. І ось позаду вкотре пролунало. Гаррі. Так, втомлено відповів він. Я постараюся не привертати уваги професора Снейпа. О, та це безнадійно, запевнив Фред. Цілковито безнадійно. підхопив Джордж. Тому ми попросили ельфів домовиків спекти тобі торт, сказав Фред. Ми поставимо туди стільки свічок, скільки ти втратиш очок Рейвенклову», – додав Джордж, і влаштуємо на твою честь вечірку за крифінторським столом під час обіду, пообіцяв Фред. Сподіваємось, це тебе підбадьорить, завершив Джордж. Гаррі проковтнув останній шматок бекону й обернувся. Гаразд? Після професора Бінса я вже не збирався за таке питати. Чесно. Проте якщо професор Снейп настільки жахливий, то чому його не звільнять? Звільнять? здивувався Фред. Маєш на увазі вкажуть на двері? уточнив Джордж. Так. Саме це роблять із поганими вчителями. Їх звільняють, відтак наймають натомість кращих. Я так розумію, профспілок чи контрактів із працівниками тут немає. Фред із Джорджем спохмурніли. Так могли б спохмурніти старішине племені збирачів і мисливців, якби їм хтось намагався розтлумачити диференціальні рівняння. Не знаю, озвався Фред дещо згодом. Я про це ніколи не думав. Я теж. підтакнув Джордж. Ага. кинув Гаррі. Частенько таке чую. До зустрічі за обідом, хлопці, і не ображайтеся, якщо на торті не буде жодної свічки. Фред із Джорджем розсміялися, ніби почули дотепний жарт, вклонилися і пішли назад до грифіндорців. Гаррі ж повернувся до сніданку й ухопив кекс. Він уже наївся, проте щось йому підказувало, що цього ранку він витратить багато калорій. Поїдаючи кекс, Гаррі згадував зустріч із найгіршим наразі вчителем Привидом, професором історії Бінсом. Якщо вірити всьому, що Герміона розповідала, була про привидів, то навряд чи їх можна було вважати повністю свідомими. Привиди не могли похвалитися жодним відомим відкриттям. Чи витвором мистецтва? Хай ким би вони були за життя, ще й частенько забували котре нині сторіччя. Герміона стверджувала, що привидає чимось на кшталт випадкових портретів, випалених у довкіллі, викидом психічної енергії під час раптової смерти чарівника. Гаррі траплялися дурні викладачі протягом безплідних набігів на маклівську освіту. Його тато, звісно, куди ретельніше добирав репетиторів випускників, проте на історії він вперше побачив учителя, що буквально не мав інтелекту. І це давалося взнаки. Гаррі здався був за п'ять хвилин і взявся читати підручник, а коли стало зрозуміло, що професор Бінс не заперечуватиме, ще дістав із капшучка вушні затички. Привиди могли обійтися без зарплатні? Вся річ у цім? Чи в Гокворці навіть смерть не вважалася вагомою причиною для звільнення? Наразі ж скидалося на те, що професор Снейп мав звичку ставитися цілковито жахливо до всіх, крім слизеринців. і нікому навіть не спало на думку попрощатися з ним а директор. Спалив був курча. Перепрошую. почувся схвильований голос позаду. Присягаюся. Гаррі не завдав собі клопоту, щоб обернутися. Це місце на 8,5% таке ж поганюче, як і Оксфорд у татових оповідях. Гаррі тупотів кам'яними коридорами. Він був ображеним, роздратованим і розлюченим водночас. Підземелля. прошепів Гаррі. Підземелля. Це не підземелля, це підвал. Підвал. Деякі рейвенкловки дивно на нього поглядали. Хлопці вже не зважали. З огляду на все. Поверх, що на ньому розміщувався клас настоянок, називався підземеллям лише тому, що був під землею та трохи прохолоднішим за решту замку. У гогворці, у гогворці. Гаррі чекав усе своє життя, та мусив чекати ще й досі. Якщо десь на поверхні землі існувало місце з пристойними підземеллями, то це, мав бути, Гогвардс. Невже йому доведеться будувати власний замок, щоб побачити одну невеличку безодню? Невдовзі вони дісталися власне класу настоянок, і Гаррі значно підбадьорився. На полицях, що покривали кожен сантиметр стін між шафами, містилися величезні банки з дивними, законсервованими в рідані створіннями. Він уже прочитав був достатньо, щоб розпізнати деяких із них. Наприклад, за брисканську фантему, а півметровий павук хоч і скидався на акромантула, та все ж ним не був замалий. Гаррі спробував уточнити в Герміони, однак та не виявляла жодного бажання дивитися у будь якому напрямку, в якому він вказував. Гаррі роздивлявся величезну кулю пороху з очима й ногами, аж раптом. Убивця просковзнув до кімнати. Саме така думка сяйнула йому найперше, коли він побачив професора Северуса Снейпа. Якась неволовна смертоносність була в тому, як цей чоловік рухався між шкільними партами. Мантію він мав занедбану, а волосся масне й брудне, щось у ньому нагадувало Луціуса, хоча схожості між ними не було жодної. Складалося враження, що луціус уб'є з бездоганною елегантністю, а цей просто уб'є. Сідайте, звелів професор Северус Снейп. Хутко. Гаррі й декілька інших дітей, що стояли й розмовляли, кинулися займати місця. Він планував був сісти поруч із Герміоною, проте якось опинився за найближчим до Джастіна Фінчфлечлі столом. Це було здвоєне заняття Рейвенклопу й гафалпафу, тобто на два столи лівіше від Герміони. Северус сів за вчительський стіл і без жодного переходу чи вступу сказав Анна Епот. Та тут. відгукнулася Анна дещо тремким голосом. «Сьюзен Боунс. Присутня. Ніхто не наважувався порушити цю процедуру жодним зайвим словом, доки. А, Гаррі Поттер, наша нова знаменитість. Знаменитість присутня, сер. Половина класу здригнулася. На обличчях деяких розумніших учнів раптом проявилося бажання втекти за двері, доки кімната ще на місці. Северус очікувально посміхнувся і назвав наступне в списку ім'я. Гаррі подумки зітхнув. Все відбувалося надто швидко, щоб він устиг щось вдіяти. І нехай Хто зна чому, але очевидно, що цей чоловік уже його не вподобав, і якщо вже задуматися, хай професор Настоєнок нападе ліпше на нього, ніж, скажімо, на невіла чи Герміону. Гаррі був куди спроможнішим захистити себе. Напевно, все це на краще. Покінчивши з повною перевіркою присутності, Северус обвів поглядом клас. Його порожні очі нагадували нічне небо без зірок. Ви прийшли сюди. Він говорив так тихо, що учням за задніми столами довелося нашорошити вуха, навчитися тонкої науки. Точного мистецтва виготовлення магічного зілля, оскільки ми тут не будемо махати, як дурні паличками, чимало з вас не повірить, що це справжня магія. Я й не сподіваюся, що ви справді збагнете всю красу повільного кипіння казана, коли навколо клубочиться пара, всю невловну силу рідини, яка розтікається людськими судинами. Голос лився ніжно й зловісно. Одурманюючи розум і заворожуючи почуття, це ставало дедалі моторошнішим. Я можу вас навчити зберігати у пляшках славу, готувати популярність, навіть закорковувати смерть, якщо, звісно, ви не незбіговисько телепнів, яких мені переважно доводиться вчити. Северус? Якось помітив Гаррін скептицизм, принаймні раптом перевів погляд туди, де той сидів. Потере. гаркнув професор. Що я отримаю, додавши змелений корінь Асфоделя до полинової настоянки. «Е, хіба це було в магічних зіллях та настоянках? закліпав Гаррі. Я щойно дочитав, не пригадую там нічого з полином. Герміона здійняла руку. Гаррі осудливо на неї глянув, через що вона підняла руку ще вище. Так, так. шовковисто протягнув Северус. Слава, як бачиш, це ще не все. Та ну, ви щойно ж обіцяли, що навчите нас зберігати славу у пляшках. Скажіть, як саме це працює? Варто лише випити і все ти знаменитість? Три чверті класу здригнулися. Герміона повільно опустила руку. Нічого дивного. Нехай вона й була його суперницею, та навряд чи хотіла грати на руку професорові, коли стало очевидно, що той свідомо намагається принизити Гаррі. Гаррі з усіх сил намагався тримати себе в руках, хоча спершу й захотілося відповісти абракадаброю. Спробуймо ще раз, сказав Северус, потере. Де б ти шукав, якби я звелів тобі шукати безоар? Цього теж немає в підручнику. Проте в одній маклівській книжці я читав, що безуаровий камінь це маса скам'янілого волосся, що його можна знайти в людському шлунку, і люди колись вірили, що він зцілює від усіх отрут. Неправильно. Безуар можна знайти в цапиному шлунку, він не складається з волосся і зцілить від більшості отрут. Однак не від усіх. Я не стверджував, що зцілить. Я переповідав прочитане в одній маглівській книжці. Нікого не цікавлять твої жалюгідні маглівські книжки. Остання спроба. Яка різниця потере між Аконітом і Тоєю? Це стало останньою краплею. А знаєте? Крижаним тоном мовив Гаррі. Одна з моїх цікавезних маглівських книжок описує як учасникам деякого дослідження вдавалося справляти враження великих розумників, ставлячи питання про випадкові факти, відомі лише їм. Як виявилося, глядачі звертали увагу лише на те, що одні люди знали відповіді, а інші ні, але не помічали, що правильно відповідали самі лише автори цих питань. Вони не помічали несправедливости гри. Отже, професоре, чи можете ви назвати кількість електронів на зовнішній оболонці атома вуглецю? Чотири. Усмішка Северуса поширшала. Втім, це нікому не потрібний і не вартий записування факт. Тож знай Поттере. Асфодель або жовтий нарцис і полин. Утворюють одне з найсильніших снодійних зіллів, що називається смертельним ковтком, а Коніт і Тоя це дві назви однієї рослини, відомої ще під назвою Борець, що ти знав би, якби прочитав тисячу магічних трав і грибів, гадав, що немає потреби розгортати книжку перед тим, як прийти, гампотере? Решта має записати це, щоб не бути такими навігласами, як він. Северус зробив павзу. Видавалося, він був доволі задоволеним з собою. І це буде п'ять очок. Ні, хай навіть десять очок із рейвенклову за нахабство. Декілька учнів, серед них і Герміона, скрикнуло Професоре Северусе Снейпе!» – дошкульно звернувся Гаррі. Я не знаю, що я такого зробив, щоб заслужити на вашу ворожість. Якщо ви маєте зі мною якісь проблеми невідомі мені, то пропоную замовкне Поттере! ще десять очок із Рейвенклову! всі інші розгорніть підручники на третій сторінці. А Гаррі відчув, як йому легенько защепало в горлі, очі ж залишалися сухими. Якщо плач не належав до ефективних стратегій знищення цього професора настоянок, то плакати. Не було сенсу. Гаррі повільно сів дуже прямо. Усю його кров ніби викачали і замінили на рідкий азот. Він знав, що намагався був стримуватися, проте вже не міг згадати чому. Гаррі розпачливо зашепотіла Герміона через два столи. Припани, будь ласка, все гаразд, це не враховується. «Ляси точимо в класі, Грейнджер Три. Отже. залунав голос, холодніший від нуля за Кельвіном. Як тут подати формальну скаргу на професора, що зловживає своїм становищем? Треба поговорити із заступницею директора, написати листа до ради опікунів? Якщо ваша ласка, чи не могли б ви пояснити цю процедуру? Увесь клас. Цілковито заумер. Місяць відпрацювань потере. Северус заусміхався ще ширше. Я відмовляюся визнавати ваш авторитет як учителя, і не виконуватиму ніяких ваших відпрацювань. Люди припинили дихати. Усмішка здиміла з Северусового обличчя. Тоді тебе. Він раптом замовк. Виключать, ви хотіли сказати. Гаррі похмуро посміхнувся. Однак потім засумнівалися, чи зможете втілити цю погрозу в життя або злякалися наслідків. Я з другого боку ані сумніваюся в можливості, ані боюся перспективи знайти школу з адекватнішими вчителями можливо, найму приватних репетиторів. Як я вже звик, і навчатимусь з, з моєю повною швидкістю, грошей у моєму сховищі вдосталь, щось там із винагородами за перемогу над темним лордом. Проте в Гогвурці є вчителі, що мені доволі подобаються, отже, гадаю, легше буде вигадати натомість якийсь спосіб позбутися вас. Позбутися мене? Тепер вже Северус скривив губи в похмурій гримасі. Яка куметна вигадка. І як же ти цього доб'єшся, Поттере? Я так розумію, на вас уже існує чимало скарг від учнів і їхніх батьків. Здогад, але вірний. А тому постає питання, чому ви досі тут? Невже тут настільки сутужно з грішми, що Гокварц не має змоги найняти справжнього професора на стоянок?» Якщо це так, я міг би підкинути копієчку. Певен, що вдасться знайти компетентнішого вчителя, якщо запропонувати вдвічі більшу за вашу зарплатню? Два крижані стовпи випромінювали зимовий холод по всій кімнаті. Ти з'ясуєш, лагідно мовив Северус, що раду опікунів ані скілечки не зацікавить твоя пропозиція. Луціус. Ось чому ви досі тут? Напевно, варто з ним побалакати. Наскільки мені відомо, він жадає зустрічі зі мною. Цікаво, чи я маю щось, що він хоче? Герміона розпачливо хитала головою. Гаррі помітив це краєм ока, проте всю увагу зосередив на своєму противникові Ти страшенно нетямуща хлопча. На обличчі Северуса не лишилося й сліду веселощів. У тебе не знайдеться нічого, що Луціус цінував би вище за мою дружбу, а якщо й так, я маю інших союзників. Його голос посуворішав Мені дедалі важче повірити, що тебе не відсортували до Слизерину. Як тобі вдалося уникнути мого гуртожитку? А, звісно, бо сортувальний капелюх заявив був, що він пожартував уперше за всю відому історію. Про що ти насправді балакав із сортувальним капелюхом Поттере? Ти мав щось, що він хотів? Гаррі втупився в холодні северосові зіниці, як у пам'яті виринула за сторога сортувального капелюха. Не дивися нікому в очі, думаючи про. Він опустив погляд на вчительський стіл. З якою дивовишною пертістю ти уникаєш мого погляду потере? Гаррі ошелешило раптове усвідомлення. То це про вас попереджав сортувальний капелюх. Що? У голосі Савероса звучало щире здивування, хоча, звісно, Гаррі не бачив його обличчя. Гаррі підвівся за стола. Звідкілясь, куди він не дивився, злісно пролунало. Сядь по Гаррі проігнорував це й огледів кімнату. Я не збираюсь дозволяти одному непрофесійному вчителеві псувати моє життя в Гогворці. Надзвичайно спокійно виголосив він Я маю намір покинути цей клас і або найняти репетитора, що навчатиме мене з зіллів і настоянок, доки я тут, або якщо виявиться, що рада і справді така твердолоба, опаную цей предмет влітку якщо хтось тут вирішить, що не бажає зносити приниження від цього чоловіка, мої заняття будуть відкритими для вас. Сядь потере! Гаррі швидко перетнув клас і схопився за дверну ручку. Однак та не піддалася. Він повільно обернувся, глянув на мить на недобру посмішку Северуса і нагадався, що треба відвернутися. Відчиніть двері. Ні. Ви змушуєте мене почуватися в небезпеці. Цей крижаний голос зовсім не скидався на Гарріна. А це помилка. І що ж ти, хлопчисько? засміявся Северус. Збираєшся з цим робити шість широких кроків від дверей, і Гаррі став поблизу заднього ряду столів. Він випростався і підняв праву руку одним жахливим рухом, наготувавшись клацати пальцями. Невіл заволав і пірнув під стіл. Інші діти інстинктивно відсахнулися чи затулилися руками. Гаррі, не треба. вириснула Герміона. Хай що ти задумав? Не роби цього. Ви що всі показилися? гримнув Северус. Гаррі повільно опустив руку і дещо тихіше пояснив. Я не збирався шкодити йому Герміону. Я просто хотів підірвати двері. Втім. Йому саме пригадалася заборона трансфігурувати на речі, що мають згоріти. Тож повернутися в часі і попросити Фреда з Джорджем трансфігурувати щось на точно виміряну кількість вибухівки більше не здавалося вдалою ідеєю «Сіленціо!» – Розлігся Северусів голос. Що? спробував сказати Гаррі, але в нього не вирвалося ані звуку. Це вже сміховинно. Гадаю, тобі дозволили знайти на свою голову вдосталь проблем на сьогодні потере. Ти найбільш неслухняний і капосний учень за моєї пам'яті. Не пригадую, скільки зараз очок має Рейвен Клов, та впевнений, що зможу забрати їх усіх. Десять очок із Рейвенклову, десять очок із Рейвенклову, десять очок із Рейвенклову, п'ятдесят очок із Рейвенклову. Тепер сядь. І дивися, як решта класу навчається. Гаррі засунув руку до капшучка і спробував прикликати маркер, проте, звісно, не зміг. На це його зупинило, та потім він додумався вивести маркер рухами пальця, і це спрацювало. Блокнот, і ось він має блокнот. Гаррі хутко підійшов до вільного стола. Не того, за яким сидів раніше, і написав коротке повідомлення. Він відірвав аркуш, поклав маркер і блокнот до кишені мантії, щоб тримати їх на похваті, і підняв своє повідомлення, показуючи його не Снейпові, а решті класу Я йду, комусь ще треба звідси вибратися. Ти божевільний Потере, зневажливо процідив Северус. Крім цього, ніхто не вимовив і слова. Гаррі іронічно вклонився в вчительському столові, пройшовся вздовж стіни, швидко відчинив шафу, заліз у неї та хряснув за собою дверцятами. Почулося приглушене клацання пальцями, і запала тиша. Учні здивовано й налякано перезиралися. Обличчя майстра Зіллєвара спотворила лють. Він гігантськими кроками підійшов до шафи і відчинив її. Нікого не було. Годиною раніше Гаррі прислухався зсередини зачиненої шафи. Ззовні не долинало жодного звуку, проте ризикувати не варто було. Він прикликав пальцями. Плаж і, ставши невидимим, обережно й повільно прочинив шафу і визирнув назовні. Видавалося, що клас стояв порожнім, а вхідні двері незамкненими. Уже коли Гаррі покинув небезпечну територію й опинився під покровом невидимості у звичайному коридорі, частина його гніву почала розсіюватися він усвідомив, що він щойно накоїв. Що він щойно накоїв? на невидиме обличчя застигло від всеохопного жаху. Він тепер ворогував зі вчителем на втричі вищому рівні, ніж усі його попередні сутички. Він погрожував піти з Гогвурсу, і, можливо, йому доведеться це зробити. Він втратив усі очки рейвенклову і використав часоворот. Його уява зображала, як батьки кричать на нього через виключення, як професорка Макгонеґіл розчарована ним, і все це було надто боляче. Він не міг витримати цього, він не міг вигадати, як врятуватися. Гаррі дозволив собі припустити якщо вже він вскочив у цю халепу через гнів, то, можливо, розгнівавшись, Можна буде знайти й вихід, усе якось чіткішало, коли він злився. А думку, що спокійний він просто не переживе зустрічі з цим майбутнім, просто прогнав і взявся пригадувати пекуче приниження Так так. Слава, як бачиш, це ще не все десять очок із Рейвенклобу за нахабство!» Заспокійливий холод розлився його венами. Ніби хвиля відбилася й перевернулася від якогось хвилерізу, і Гаррі видихнув. Гаразд, знову нормальний. А взагалі, не злий він трохи його розчаровував тим, що так розклеївся і хотів лише викрутитися з халеби. Професор Снейп був загальною проблемою. Звичайний Гаррі забув про це і думав лише про свою безпеку, а нарешту жертв начхати? Питання не в тому, як захистити себе, а в тому, як знищити цього професора на стоянок. І це моя темна сторона, а? Трохи упереджений термін. Моя світла сторона видається більш егоїстичною і лякливою, не кажучи вже про спантеличеність і паніку. Тепер, коли він мислив чітко, не менш очевидними були його дальші кроки. Гаррі вже мав додаткову годину, щоб підготуватися, і міг дістати ще п'ять, якщо буде потрібно. Мінерва Макгонеґел чекала в кабінеті директора. За столом на своєму м'якому троні височів Дамблдор. Одягнутий в офіційно чотиришарову лавандову мантію. З одного боку від нього на стільці сиділа Мінерва, а з другого Северус. Навпроти стояв порожній дерев'яний ослінчик. Вони чекали на Гаррі Потера. Гаррі. розпачливо думала Мінерва. Ти ж обіцяв не кусати вчителів? Перед її очима. Дуже чітко постало зле Гарряне обличчя та його сердита відповідь. Я казав, що не кусатиму нікого, хто не кусатиметься першим. У двері постукали. Заходьте. відгукнувся Дамблдор. Двері розчахнулися, і зайшов Гаррі Поттер. Мінерва ледве стримала зойк. Він був спокійним, зібраним і цілковито себе контролював. Доброго ран. Гаррі несподівано замовк і роззявив рота. Мінерва простежила за його поглядом і побачила, що він витріщався на фоукса, який сидів на своїй золотій жердині. Фенікс змахнув яскравими багряно-золотими крилами, наче полум'я замерехтіло, і схилив голову, злегка кивнувши хлопчикові. Гаррі витріщився на директора, а той. Підморгнув у відповідь. Мінерві здалося, що вона чогось не знає. Раптом його обличчя затьмарилося, а спокій похитнувся. Вона спостерігала в хлопчикових очах страх, а потім злість. Відтак Гаррі знову опанував себе. Спина Мінерви вкрилася з сиротами. Щось тут не так. Будь ласка, сідай. Дамблдор знову прибрав серйозного вигляду. Гаррі сів. Отже, Гаррі, почав Дамблдор. Я вислухав доповідь про сьогоднішній день від професора Снейпа. Хотілося б також почути твою версію подій, якщо твоя ласка. Усе доволі просто, похмуро відповів Гаррі, окинувши Северуса несхвальним поглядом. Він намагався збиткуватися з мене так само, як збиткувався з кожного учня цієї школи, крім Слизеринців, відколи Луціус підсунув його вам. Що стосується подробиць, то я прошу про особисту розмову з вами. Зрештою, учень, що повідомляє про професора Кривдника, навряд чи зможе говорити відверто в присутності цього професора. Цього разу мінерва не стрималася і голосно охнула, а Северус просто розсміявся. Містере Поттер», – директор посуворішав, не гоже намовляти таке на Гогвардських професорів. Боюся, що ви дієте на страшенно помилкових підставах. Професор Северус Снейп має мою повну довіру і служить Гогвартсові за моїм велінням, а не луціуса Мелфоя. Ненадовго запала тиша. Коли хлопчик знову заговорив, у його голосі чувся лід. Я щось пропустив? Чимало, містере Поттер. Для початку ви маєте зрозуміти, що метою цієї зустрічі є обговорення вашої поведінки під час ранкового інциденту. Цей чоловік тероризує вашу школу роками. Я розмовляв з учнями і назбирав історії, щоб точно вистачило на газетну кампанію згуртування батьків проти нього. Дехто з молодших дітей плакав, розповідаючи, я сам ледь не розплакався, коли слухав це все. Ви дозволили цьому кривдникові уникнути покарання? Ви вчинили так і з вашими учнями? Чому? Мінерва проковтнула клубок, що підступив їй до горла. Вона думала про це подеколи. Проте якось ніколи повністю. Містере Поттер!» Голос директора звучав незворушно. Ця зустріч не про професора Снейпа, вона про вас і про вашу зневагу до шкільної дисципліни. Професор Снейп запропонував, і я погодився, що три повні місяці відпрацювань буде прийнятною». Відхилено. крижаним тоном обірвав його Гаррі. Мінервій відібрало мову. Це Непрохання, містер Поттер!» Директор зосередив усю міць свого погляду на хлопцеві. Це ваше покара. Ви поясните, чому дозволяєте цьому чоловікові кривдити дітей, що їх довірили під вашу опіку? А якщо ваші причини виявляться недостатніми, я почну газетну кампанію проти вас. Мінерва похитнулася від сили цього удару. Від такого грубого і неприхованого Лес-Мажесте!» Навіть Северус видавався шокованим. Це, Гаррі, було б украй нерозумно, повільно сказав Дамблдор. Я головна фігура, що протистоїть луціусові в цій грі. Вчинивши так, ти сильно зміцниш його позицію. А я не думаю, що ти з ним на одній стороні. Хлопчик довго мовчав. Ця розмова стає особистою, зрештою, озвався він і змахнув рукою в напрямку Северуса. Відійшліть його геть. Гаррі, Дамблдор похитав головою. Хіба я не говорив тобі, що Северус Снейп має мою повну довіру? Хлопчик не приховував свого шоку. Його поведінка робить вас вразливим. Я не єдиний, хто може почати газетну кампанію проти вас. Це божевілля. Чому ви це робите? «Вибач», – директор зітхнув. Це пов'язано з речами, що їх те наразі не готовий почути. Гаррі витріщився на Дамблдора. Потім Подивився на Северуса і знову на Дамблдора. Це божевілля, повільно промовив він. Ви не стримуєте його, бо гадаєте, що він є частиною закономірності, що Гогворсові, щоб називатися справжньою магічною школою, потрібен злий майстер зіллявар і який привид, що викладає історію. Звучить як щось, що я б зробив. Чи не так? усміхнувся Дамблдор. Неприйнятно, категорично виголосив Гаррі. Його погляд став холодним і темним. Я не терпітиму знущань чи кривд. Я розглянув багато можливих варіантів владнати цю проблему, проте вихід дуже простий. Піде або цей чоловік, або я. Мінерва знову охнула. Щось дивне промайнуло в Северусових очах. Виключення містере Поттер. Це погроза, яку в крайньому разі застосовують проти учня. Дамблдорів погляд теж похолоднішав. Дітям не заведено лякати нею директора. Це найкраща магічна школа в усьому світі, і освіта тут. Це нагода, що випадає не кожному. Вам здається, що Гогвордс не проіснує без вас. Гаррі сидів, гірко посміхаючись. Зненацька мінерву охопив жах. Звісно, він же не стане. Ви забуваєте, що ви не єдиний, хто бачить закономірності. Ця розмова стає особистою. Відійшліть його. Гаррі знову махнув рукою у бік Северуса. Проте заумер!» Не завершивши ані речення, ані жесту, мінерва вловила на його обличчі мить, коли він згадав. Зрештою, це ж від неї він дізнався був. Містере Поттер, повторюю, я цілковито впевнений у Северусі Снейпі. Ви розповіли йому, прошепотів хлопчик. Ви повний Йолоп. Розповів йому, що? Дамблдор залишив образу без уваги. Що заради Мерліна ти верзеш Поттере? здивовано і розлючено вигукнув Северус. Гаррі похмуро скривився І михцем зиркнув на нього. О. То ми все ж таки зісли Слизерину, бо я вже почав сумніватися. Запала тиша. Гаррі. Нарешті лагідно мовив Дамблдор. То про що ж ти? Вибач, Албусе, прошелестіла Мінерва. Северус і Дамблдор обернулися до неї. Професорка Макгонекел нічого мені не говорила, хутко і не так спокійно, як раніше, пояснив Гаррі. Я сам здогадався. Я ж казав, ви не єдиний, хто бачить закономірності. Я здогадався. А вона приховала свою реакцію так само, як Северус, проте не зовсім ідеально. Я збагнув, що це було нещиро. І я сказала йому, голос Мінерви, трохи тремтів, що ти, я і Северус єдині, хто знає. Це була поступка. Я погрожував, що почну розпитувати аби кого. З Гаррі вирвався смішок. Взагалі, Треба було підійти до когось із вас наодинці й удати, що мені про все відомо. ну ж, вдалося б щось вивідати. Це, напевно, не спрацювало б, але спробувати варто було. Він знову посміхнувся. Погроза досі діє, і я очікую, що одного дня мене сповна проінформують. Северус обдарував її повним зневаги поглядом, що його мінерва зустріла з піднятим підборіттям. Вона знала. Що заслужила на це. Директор сперся на спинку свого м'якого трону. В останнє мінерва бачила такий холод у Дамблдорових очах того дня, коли помер його брат. І ти погрожуєш кинути нас наодинці з Волдемортом, якщо ми не виконаємо твоїх забаганок. Змушений повідомити, Гаррі різав словами, мов бритвою, що ви. Не центр Всесвіту. Я погрожую не Чаклунській Британії, я погрожую вам. Я не покірний маленький Фродо. Це мій похід. І якщо ви хочете долучитися, то грайте за моїми правилами. І я починаю сумніватися, чи здатні ви бути героєм, містере Поттер?» Дамблдорове обличчя досі випромінювало холод. Я починаю сумніватися, чи здатні ви бути моїм Гандальфом, містере Дамблдор. Пролунала не менш крижана відповідь. Боромир був принаймні щирою помилкою. Як цей Назгул приблудився до мого братерства? Мінерва цілковито втратила ниті дискусії. Вона глянула на Северуса. Чи розуміє він, у чому тут річ? Той усміхався. Відвернувшись так, щоб Гаррі не міг цього побачити. Гадаю, повільно мовив Дамблдор, що з вашого погляду це цілком розумне питання. Отже, містер Поттер, якщо професор Снейп віднині облишить вас у спокої, то ми не повернемося більше до цієї розмови. Чи ви з'являтиметеся тут щотижня з новими вимогами? Облишить мене в спокої. Гарин голос переповнювала лють. Я не єдина жертва і вже точно не найвразливіша. Чи ви забули, наскільки діти беззахисні? Як вони страждають? Віднині Севро ставитиметься до кожного гогвольдського учня з належною та професійною чемністю. Інакше ви знайдете собі або іншого майстра зіллєвара, або інакшого героя. Дамблдор аж зайшовся сміхом, теплим, щирим сміхом, ніби Гаррі щойно куметно перед ним станцював. Мінерва не наважувалася поворухнутися. Вона кинула оком на Севруса. той також сидів нерухомо. Ви неправильно мене зрозуміли, директоре. Гаррін голос посуворішав якщо вважаєте, що це був жарт, це не прохання, це ваше покарання. «Містер Поттер!» – почала була Мінерва, тільки от розгубилася, що ще сказати. Вона просто не могла змовчати. Гаррі жестом велів їй не втручатися і вернувся до розмови з Дамблдором. Якщо ви сприйняли мої слова за зневагу, він дещо збавив суворість у своєму тоні, то від вас вони звучали не менш зневажливо, так не спілкуються з тими, кого вважають справжньою людиною, а не підлеглою дитиною. Я ставитимуся до вас так само чемно, як ви до мене. Ох, на правду, ще й яку правду. Це моє покарання, якщо воно взагалі існує. Ну, звісно, ти шантажуєш мене, щоб врятувати своїх товаришів, а не себе. Не уявляю, чому я вважав інакше? Дамблдор засміявся ще дужче й тричі стукнув кулаком по столу. У Гарріних очах промайнула непевність. Він глянув у її бік і вперше звернувся до неї напряму. Перепрошую, він завагався йому треба випити ліків або що?» ем... Мінерва і гадки не мала що тут відповісти. Ну, Дамблдор витер сльози з очей. Пробач, вибач, що перебив. Прошу, шантажуй далі. Гаррі розкрив рота. Відтак знову закрив. Тепер він здавався трохи непевним. Ем... Ще він має припинити читати думки учнів. Мінерво, озвався Северус смертельним тоном. Ти мене попередив сортувальний капелюх, втрутився Гаррі. Що? Не можу про це говорити. Хай там як це все. Я все сказав. Тиша. Що тепер? запитала Мінерва, коли стало зрозуміло, що ніхто більше не збирається говорити. Що тепер? повторив Дамблдор. Тепер, звісно, герой перемагає. Що? скрикнули Северус, Мінерва й Гаррі. Безперечно, він загнав нас у безвихідь. Дамблдор щасливо усміхався. Проте Гоквордсові потрібен злий майстер зіллявар. Інакше що це за магічна школа, чи не так? І як тобі таке? Професор Снейп жахливо ставитиметься лише до учнів п'ятого класу і старших. Що? перепитали вони втрьох. Якщо тебе непокоять саме найвразливіші жертви. Можливо, ти маєш рацію, Гаррі, можливо, з плином десятиліть я й справді забув, як це бути дитиною. Знайдімо компроміс. Северус і надалі нечесно роздаватиме очки слизаринцям, нав'язуватиме своєму гуртожиткові погану дисципліну і наганятиме жаху на неслизаринців п'ятикласників і старших. Для інших він залишиться страхітливим, проте не знущатиметься з них. Він пообіцяє читати думки, лише якщо цього потребуватиме безпека учня. Гоквурдс матиме свого злого майстра Зіллєвара, а найвразливіші жертви з твоїх слів, будуть у безпеці. Ще ніколи в житті Мінерва Магонеґел не була такою враженою. Вона непевно поглянула на Северуса. Його обличчя нічого не виражало. ніби він ще не вирішив, які емоції показувати. Гадаю, це прийнятно. Дещо дивним голосом погодився Гаррі. Ви ж не серйозно. Голос Северуса був не менш нейтральним, ніж лице. Я надзвичайно це підтримую, повільно промовила Мінерва. Вона так це підтримувала, що її серце аж калатало під мантією. Тільки як ми пояснимо це учням, нехай їх і не дивувало нічого, доки Северус ставився. Жахливо до всіх. Проте Гаррі може сказати іншим, що він відкрив його страшну таємницю і вдався до невеличкого шантажу. Запропонував Дамблдор. Зрештою, це правда. Він з'ясував, що Северус читає думки і, безперечно, шантажував нас. Це божевілля. вибухнув Северус. – <пир‌ки> Пророкотав Дамблдор. Ем, невпевнено протягнув Гаррі. А якщо хтось спитає, чому кинули п'ятий і вищі класи? Я зрозумію, якщо їм це не сподобається, і ця частина була не зовсім моєю ідеєю. Відповіси, що ідея з компромісом належала не тобі, і це все, чого ти добився, і відмовляйся розповідати більше, це також правда, це мистецтво. Ти швидко опануєш його з практикою. Гаррі повільно кивнув. А очки, що їх він зняв із рейвенклову, їх не можна повертати. Це була мінерва. Гаррі поглянув на неї. Мені прикро, містере Поттер. Їй справді було прикро, однак це потрібно було зробити. Мусять існувати якісь наслідки вашого непослуху», Інакше ця школа розвалиться на друски? Прийнято. сухо кинув Гаррі, знизавши плечима. Проте надалі Северус не шкодитиме моїм зв'язкам у гуртожитку зняттям очок, а також не марнуватиме мого цінного часу на відпрацювання. Якщо йому здасться, що моя поведінка потребує корекції, нехай ділиться своїм занепокоєнням із професоркою Макгонеґел. Гаррі. Ти підкорятимешся шкільним правилам? запитала вона, чи ти хочеш піднестися понад законом, як Северус раніше. Гаррі подивився на неї. Щось тепле промайнуло в його погляді ненадовго, доки він це щось не приборкав я й надалі буду звичайним учнем для всіх вчителів, хто не божевільний чи злий, за умови, що вони не перебуватимуть під тиском від інших з цієї групи. А Гаррі михцем зиркнув на Северуса. Потім повернувся до Дамблдора Дайте нерві спокій, і я буду звичайним школярем, доки вона тут. Ніяких особливих привілеїв чи недоторканостей. Чудово. щиро виголосив Дамблдор. Слова справжнього героя. Також містер Поттер має публічно перепросити за свої сьогоднішні дії, додала вона. Гаррі поглянув на неї цього разу скептично. Ваші витівки заподіяли страшенної шкоди шкільній дисципліні, містер Поттер, пояснила мінерва. Її потрібно відновити. Гадаю, професор Комагонекіл, ви значно переоцінюєте важливість цієї так званої шкільної дисципліни, особливо на тлі того, що історію тут міг би викладати живий учитель, а учнів ніхто б не катував. Збереження поточної ієрархії та дотримання правил завжди здається куди розумнішим, моральнішим і важливішим, коли ти нагорі і стежиш за правилами, ніж коли ти внизу. Можу процитувати дослідження цього ефекту, якщо треба. Я міг би розповідати декілька годин, проте облишмо це. Містере Поттер. Мінерва похитала головою. Ви недооцінюєте важливість дисципліни адже самі її не потребуєте. Вона затнулася вийшло якось не так. Северус, Дамблдор і навіть Гаррі дивно на неї дивилися Для навчання маю на увазі, не кожна дитина навчається за відсутності авторитету, і це інші учні постраждають, містере Поттер, якщо побачать ваш приклад і почнуть робити те саме. Правда понад усе. А Гаррі скривив губи. Правда в тому, що я не мав злитися, не мав переривати заняття, не мав робити того, що зробив, і я показав усім поганий приклад. Також правдою є те, що Северус Снейп поводився неналежно званню професора Гогвартсу, і що відтепер він більше думатиме про скривджені почуття четвертокласників і молодших. Ми обидва можемо встати і сказати правду. Це мене влаштує. «Помрій, Поттере!» – гаркнув Северус. Зрештою, Гаррі гірко посміхнувся. Якщо учні побачать, що правда для всіх, і для професорів теж, а не лише для бідолашних і безпорадних дітей, що їм система завдає самих лише страждань, позитивні ефекти для шкільної дисципліни будуть приголомшливими. Після недовгої паузи Дамблдор пирхнув. Мінерва вважає, що ти не маєш права мати стільки правоти. Погляд Гаррі смикнувся геть від Дамблдора до підлоги. Ви читаєте її думки? Здоровий глузд часто плутають із веманологією, відповів той. Я обговорю це із Северусом, і в разі його відмови. Вибачень від тебе не вимагатимуть. А тепер я проголошую цю справу завершеною, принаймні до обіду. Він спинився на хвильку. Втім, боюся, Гаррі, що Мінерва має до тебе ще одне питання, і не внаслідок тиску з мого боку. Мінерво, прошу. Вона підвелася зі стільця, ледь не впавши. У її крові вирувало забагато адреналіну. А серце билося зашвидко. Фоуксе, проведи її, будь ласка. попрохав директор. Мені не почала мінерва. Дамблдор зиркнув на неї, і вона замовкла. Фенікс охайним язиком полум'я пролетів через кімнату і приземлився на її плечі. Вона відчула, як різь мантію тепло розлилося по всьому тілі. Будь ласка. Ідіть за мною, містер Поттер. Твердо звеліла Мінерва, і вони вийшли за двері. Сходи все оберталися й оберталися, а вони мовчки спускалися. Мінерва й гадки не мала що казати. Вона не знала цієї людини, що стояла поруч із нею. Раптом Фоукс почав наспівувати. Лагідно, м'яко. Такими звуками могло б розливатися вогнище, якби воно мало мелодію. Цей мотив заполонив її розум, полегшуючи, втішаючи, вгамовуючи своїми неосяжними доторками. Що це таке? прошепотів Гаррі. Його голос тремтів, був хистким і ламким. Пісня Фенікса. Відповіла Мінерва майже несвідомо. Усю її увагу було прикуто до цієї дивної, тихої музики вона теж цілюща. Гаррі відвернувся, однак Мінерва встигла помітити якусь гіркоту на його обличчі. Здавалося, ніби спуск тривав дуже довго, а можливо, це лише музика здавалася такою. Виходячи з отвору, що його відкрив Гаргуль. Вона твердо тримала Гаррі за руку. Гаргуль став на своє місце, а Фокс злетів з її плеча і раптово завис перед хлопчиком, наче загіпнотизований цим полум'ям, що невпинно світилося й мерехтіло, Гаррі витріщався на Фенікса. Що мені робити, Фоксе?» тихо запитав він. Я не зміг би її захистити, якби не розізлився». Фоук смахав крилами і далі, тримаючись перед ним у повітрі, не лунало ані звуку, крім тріпотіння крил. Спалахнув і згаснув вогонь. Птах зник. Вони обоє кліпнули, ніби щойно прокинулися чи, можливо, знову заснули. Мінерва поглянула вниз на Гаррі, що звернув до неї своє світле і юне обличчя. Фенікси, це люди? запитав він. Тобто, чи досить вони розумні, щоб вважатися людьми? Я зміг порозмовляти з Фоксом, якби знав як? Вона заплющила на мить обважнілі повіки. Потім ще раз. Ні. Її голос дрижав. «Фенікси – це породження могутньої магії. Вона надає їхньому існуванню такої ваги, якої має жодна проста тварина вони вогонь, світло, зцілення, переродження, але, зрештою, ні. Де можна й собі такого дістати? Мінерва схилилася й обійняла його, вона не збиралася, проте не бачила іншого виходу. Підвівшись, їй було важко розмовляти, однак вона мала спитати. Що сталося сьогодні, Гаррі? Я теж не маю відповідей на жодне важливе питання. Крім того, дуже не хочу про це думати деякий час. Мінерва знову взяла його за руку, і решту шляху вони пройшли мовчки. Недовго, адже природно, кабінет заступниці розміщувався поблизу кабінету директора. Вона сіла за стіл, а Гаррі влаштувався навпроти. Отже, прошепотіла мінерва, вона віддала б майже що завгодно, щоб не робити цього, чи щоб це зробив хтось інший, чи щоб відкласти це на потім? Є один пункт шкільної дисципліни, щодо якого ви не маєте привілеїв. А саме, уточнив Гаррі, він не знав, ще не здогадався, їй, наче заціпало. Але з цим потрібно розібратися, а вона не ухилятиметься від своїх обов'язків. «Містер Поттер, Подайте мені ваш часоворот, будь ласка. Весь спокій, подарований Феніксом, миттю щез із його обличчя. Мінерва почувалася, ніби щойно штиркнула хлопчика ножем. Ні. у паніці скрикнув Гаррі. Він мені потрібен. Я не зможу відвідувати Гогвартс! Я не зможу спати. Ви зможете спати. Міністерство доставило захисну оболонку для вашого часоворота. Я зачаклую її так, щоб вона відкривалася лише між дев'ятою вечора і північчю. Гарріне обличчя скривилося. Проте, проте мені, містере Поттер. Скільки разів ви скористалися своїм часоворотом від понеділка? Скільки додаткових годин? Я заждіть, треба порахувати. Він поглянув на свій годинник. Мінерво охопив сум, так вона й думала. Тобто не лише дві години на день. Підозрюю, якби я розпитала ваших сусідів по кімнаті, то з'ясувала б, що ви щосили намагалися лишатися на ногах перед тим, як піти спати о належній годині. А прокидалися все раніше й раніше щоранку, так? Його лице надало їй усю необхідну інформацію. «Містер Поттер. лагідно мовила вона. Є учні, яким не можна довіряти часоворот, адже в них розвивається залежність. Ми даємо їм зілля, що продовжує цикл сну на потрібну кількість годин. Проте вони починають користуватися часоворотом частіше, ніж цього вимагає відвідування занять, і тоді ми його забираємо. Містере Поттер, ви вже звикли вдаватися до часоворота задля розв'язання всіх проблем, здебільшого дуже недолугого розв'язання. З його допомогою ви забрали нагадайка. Ви зникли з шафи, і це помітили всі інші учні. Коли могли натомість повернутися в часі після того, як вийдете, і попросити мене чи когось іншого відчинити двері? Судячи з Гарріного обличчя, про таке йому не подумалося. І що важливіше, вам слід було просто просидіти заняття професора Снейпа і спостерігати, і піти опісля. Як ви вчинили б, якби не мали часоворота? Є учні яким не можна довіряти часоворот, містер Поттер, і ви є одним із них. Мені шкода. Але він мені потрібен, вихопилося в Гаррі. А що, як мені доведеться втікати від ворожих слизеринців? Завдяки йому я в безпеці. Решта дітей у цьому замку ризикує так само. І я запевняю вас, вони виживають. Жоден учень не помирав тут ось уже п'ятдесят років. «Містер Поттер, ви передасте мені ваш часоворот, негайно. Гаррі скривився від розпачу, проте витяг часоворот з під мантії та віддав їй. Мінерва дістала зі стола захисну оболонку, надіслану до Гогворцу, і з клацанням закріпила її навколо піщаного годинника, відтак притулила до неї паличку, щоб накласти закляття. Це нечесно. вереснув Гаррі. Я сьогодні врятував половину Гогвартсу від професора Снейпа. Хіба правильно мене карати за це? Я бачив ваше обличчя. Ви ненавиділи те, як він поводився. Мінерва деякий час мовчала, зосередившись на чаклуванні. Коли вона завершила і підвела погляд, то знала, що її обличчя суворе. Можливо, вона чинила неправильно з іншого боку, можливо, що й правильно. Перед нею сиділа неслухняна дитина, а не наставав кінець світу. Нечесно, містер Поттер. гаркнула Мінерва. Мені довелося надіслати до міністерства дві доповіді про публічне використання часоворота, і це протягом двох днів поспіль. Будьте безмежно вдячні, що вам дозволили зберегти його бодай із такими обмеженнями. Директор зв'язувався через флу, щоб особисто поручитися за вас. І навіть це не допомогло б, якби ви не були хлопчиком, що вижив. Гаррі здивовано витріщився на неї. Вона знала, що він бачить люте обличчя професорки Макгонегел. Мені прикро, прошепотів Гаррі придушеним і пригніченим голосом із очима повними сліз. Мені прикро, що я розчарував вас. Мені теж прикро, містере Поттер. Суворо відповіла вона, передаючи йому щойно обмежений часоворот. Можете йти. Гаррі розвернувся і, схлипуючи, втік із її кабінету. Вона чула його кроки коридором, а потім звуки зникли, коли двері зачинилися. Мені теж прикро, Гаррі, пролунав шепіт у тихій кімнаті. Мені теж прикро. П'ятнадцять хвилин по обіді. З Гаррі ніхто не розмовляв. Дехто з рейвенкловців зиркав на нього злісно, інші із симпатією, а декотрі з наймолодших учнів навіть кидали на нього захоплені погляди, проте ніхто з ним не розмовляв, навіть Герміона його уникала. До нього наблизилися були Фред із Джорджем. Нічого не сказали. Пропозиція була очевидною, як і змога відмовитися від неї. Гаррі пообіцяв їм підійти після десерту, не раніше. Близнюки кивнули і притям здиміли. Либонь, це через його цілковито нейтральне обличчя, ніхто не наважувався заговорити. Либонь усі гадали, що Гаррі стримує злість чи смуток. Вони знали. Адже бачила, як Флитвік забрав його, що він був у кабінеті директора. Гаррі старався не усміхатися, адже інакше він почав би сміятися, а якби він почав сміятися, то не зупинився б, доки приємні люди в білих халатах не вивезли б його геть. Це вже було занадто, це було просто занадто. Гаррі майже повністю перейшов на темну сторону, а те, що накоїла його темна сторона, у ретроспективі здавалося божевіллям вона виборола неможливу перемогу, що могла бути справжньою, а могла бути лише примхою божевільного директора. Вона захистила його друзів, Гаррі просто не міг цього витримати, йому потрібно було знову послухати пісню Фоукса. Йому потрібен був часоворот, щоб взяти тиху годину на відпочинок, однак такої можливості більше не існувало. Ця втрата відчувалася якоюсь прогаленою в його існуванні, проте Гаррі відігнав від себе такі думки, інакше він почав би сміятися. Двадцять хвилин усі учні, що збиралися пообідати, уже прийшли, і ще майже ніхто не встиг піти. Зеленчання ложки пролунало у великій залі. Прошу хвилинку вашої уваги, оголосив Дамблдор. Гаррі Поттер хотів би дещо нам повідомити. Гаррі глибоко вдихнув і підвівся. Підійшов до вчительського стола, прикувавши до себе всі погляди. Він обернувся і подивився на чотири столи. Ставало дедалі важче не всміхатися. Але йому вдалося стриматися протягом короткої завченої промови. Правда священна. безбарвно почав він. Однією з найдорожчих мені речей є значок із написом Кажи правду, навіть якщо твій голос тремтить. Отже, правда. Пам'ятайте, я кажу це не тому, що мене змусили, а тому, що це правда. Те, що я зробив, був на занятті професора Снейпа, було дурним. Безглуздим, дитячим, а також неприпустимим порушенням шкільних правил. Я завадив заняттю і забрав у своїх однокласників час для навчання, що його вже не повернути, а все тому, що не спромігся приборкати свій норов. Сподіваюся, що жоден із вас не наслідуватиме мого прикладу. Я справді збираюся докласти зусиль, щоб ніколи більше так не чинити. Багато дітей дивилося на Гаррі з урочистими нещасними обличчями. Такі фізії були б доречнішими на церемонії прощання з полеглим звитяжцем серед молодших грифіндорців якихось інших емоцій майже не спостерігалося, доки Гаррі не підняв руку. Невисоко, інакше комусь це могло здатися сигналом до дій він точно не скеровував її в бік Северуса, Просто підніс до рівня грудей і легенько клацнув пальцями. Цей жест радше побачили, ніж почули, цілком імовірно, що за вчительським столом його взагалі ніхто не зауважив. Ця позірна демонстрація непокори викликала несподівані усмішки молодших учнів і грифіндорців, змусила слизеринців зневажливо пирснути, а решту перекинутися з хвильованими поглядами. Дякую. Гаррі зберігав нейтральний вираз обличчя. Це все. Дякую, містере Поттер, сказав директор. А тепер професор Снейп теж хоче дещо нам повідомити. Северус плавно підвівся зі свого місця за вчительським столом. До мого відома було доведено, що мої власні дії посприяли беззаперечному, неприпустимому спалаху люті містера Поттера». І під час дальшої дискусії я усвідомив, що забув, наскільки легко ранити почуття юних і незрілих. Залою прокотився гуркіт, багато людей одночасно похлинулося й приглушено кашляло. Кабінет зіллів і настоянок провадив северу здалі, це небезпечне місце. І я все ще вважаю, що сувора дисципліна вкрай потрібна. Однак відтепер я братиму до уваги емоційну крихкість учнів четвертого класу і молодших. Я не поверну рейвенкловові знятих очок, проте скасовую відпрацювання містера Потера. Дякую. З напрямку Грифіндорського стола почувся єдиний сплеск долонь. Паличка Северуса опинилася в його руці швидше за блискавку «Квєтус!» Правопорушника було знезвучено. Я все ще вимагатиму дисципліни й поваги від усіх учнів. Холодно сповістив Северус. Кожен, хто дуркуватиме в моєму класі, пожалкує про це. Він сів. І вам красно дякую. радісно вигукнув Дамблдор. Повертаймося до обіду. І Гаррі, досі не виказуючи жодної емоції, пішов назад до рейвенкловського стола. Випухнули розмови. Чітко вдавалося розібрати лише два слова. Найпершим було що? З нього починалися речення на кшталт, що це було, що у біса, другим бруднозникс, учні чистили себе з катертини й одне одного від випущених із рук і виплюнутих від подиву напоїв і їжі. Деякі діти відверто ридали, як і професорка Спраут – за Крифінторським столом, де на Гаррі чекав торт із 51-єю незапаленою свічкою, Фред прошепотів. «Вдається, Джорджику, це на голову вище за наш рівень. І від того дня хай там що Герміона намагалася довести іншим, у гокворці з вуст у вуста всі передавали оповідку, що Гаррі Поттер здатен зробити абсолютно будь-що. Варто йому лише клацнути пальцями.